За минулу добу українські захисники ліквідували понад півсотні загарбників, знищили три ворожі танки та вивели з ладу чотири бойові броньовані машини російської армії. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 13 лютого такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 138 тисяч 340 окупантів. Ворог втратив 3283 танки і 6492 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2290 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 465 одиниць. Засобів ППО окупантів поменшало на 234 одиниці. Наші воїни збили 296 ворожих літаків та 286 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5150 одиниць. Виведено з ладу 18 ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено 2007. Крилатих ракет – 257 одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 217 одиниць. Дані уточнюються.